Четверту позачергову сесію скликали за зверненням до голови обласної ради депутатської фракції «Європейська солідарність». На розгляд винесли два питання про імунізацію населення від ковіду. Депутати мали ухвалити звернення до президента, Кабміну та голови обласної державної адміністрації Сергія Гамалія про вакцинацію. Та опівдні пленарне засідання не розпочалося. Зараз підписано розпорядження голови Хмельницької обласної ради про відміну чергової сесії на підставі заяви фракції «Солідарність», яка була ініціатором проведення цієї сесії. Два питання, які виносились на розгляд цієї сесії, переносяться на чергову сесію, яка відбудеться в кінці березня цього року. Чому ініціатори скликання сесії в день пленарного засідання звернулися з заявою про відміну позачергової сесії та перенесення розгляду питань, запитуємо голову фракції Аліну Коваль. Депутатка показує звернення до голови облдержадміністрації Сергія Гамалія, зареєстровано, за її словами, 4 лютого. Тут 6 запитань. Яка кількість мобільних бригад повинна бути створена в області? Яка логістика вакцини? Яка саме вакцина до нас приїде? Відповіді я досі не отримала. Якщо ми зараз би засідали, нам потрібно щось почути. Департамент не готовий дати відповіді. Заступник голови облдержадміністрації Володимир Юр'єв відміною пленарного засідання, каже, незадоволений та заперечує, що департамент охорони здоров'я не готовий до імунізації населення. Ми готові повністю, визначені люди, визначені терміни, визначена дорожня карта, ми працюємо. За його словами, уже складений список жителів області першої та другої категорії, які безпосередньо контактують з ковідними хворими та погоджуються на добровільне щеплення. У нас готових провакцинуватися 16 119 чоловік. Перша категорія – це 4926 чоловік. Я буду особисто вакцинуватися. Аліна Коваль говорить, регіональний план вакцинації має бути конкретнішим. Люди прийдуть в першу чергу до нас. Вони не поїдуть в Київ вимагати відповіді. Потім хтось завжди винний в зриві. Та запевняє, у перенесенні розгляду питань немає політичного підґрунтя. Тут немає жодної політики. Ми готові почекати, але нам потрібно почути ці відповіді. За її словами, скликання позачергової сесії підтримали 25 депутатів 4 фракцій. Депутат Віктор Бурлик каже, фракція «Команда Симчишина» ініціативу «Європейської солідарності» підтримала, як і перенесення ухвали звернень до урядовців та голови облдержадміністрації. Можливо, мали бути б якісь правки, можливо, будуть додаткові запитання, можливо, будуть коментар фахівців з цього приводу. Ми, звичайно, нас це питання цікавить, оскільки воно цікавить наших виборців. Світлана Поробок, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельницький.